Провалля діаметром більше метра та глибиною понад 3 метри виявили охоронці дитячого містечка Казка. Адміністрація дитячого містечка Казка відразу відреагувала на ситуацію. Корабель, територія корабля була огороджена сигнальною стрічкою в цілях безпеки відвідувачів. Провалля обстежили бійці 10-го воєнізованого гірничо-рятувального загону. Причину – а це старий каналізаційний колектор, з якого постійно витікала вода та утворила підмивання ґрунту – знайшли. А куди поділася земля – ні. На сьогодні з'ясувати, куди поділася ця земля в об'ємі майже 10 кубічних метрів, неможливо. В зв'язку з тим, що ніяких комунікацій, кладок, підвальних приміщень на цій ділянці території не зафіксовано. Зараз працівники Миколаївводоканалу виконують першочергові ремонтні роботи із залученням важкої техніки. Зараз виконуються роботи на колекторі, запланована заміна труби, яка склалася. Колектор аварійний, на жаль, дуже зношений, старий. Зараз буде замінена поліпропіленову трубу діаметром 250 мм. Заплановано замінити близько 10 метрів труби. Бригади сьогодні працюють, намагаються прочистити ту трубу, яка засмітилася внаслідок проваль. Ну, сподіваємося, що протягом декількох днів роботи будуть виконані. Припускають, що земля пішла у лінзу між глиняним та піщано-ґрунтовим шаром, додає Олександр Герасіменя. В подальшому цей отвір буде засипано піском з утрамбовкою і відновленням плітки. Надіємося, що подальших таких провалів не буде. Відновити доступ до корабля «Буян» планують через 3-4 дні. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.